Вінничани Денис Клімов та Максим Волосович готуються тестувати черговий прилад нічного бачення. Виготовили його самостійно. Кожен прилад перед тим, як віддавати його замовнику, ми його перевіряємо, повністю тестуємо, їздимо. Прилад складається з монітора, що знаходиться в салоні, зовнішньої камери і електропроводки зі штекером живлення і штекером підключення монітора. Встановлюється дуже просто. Камера на магніті з регулюванням на кришу, мощний магніт, монітор на торпеду. Штекер монітора підключають до прикурювача. Встановлення приладу займає до хвилини. Було прийнято рішення робити довгий кабель для того, щоб, якщо легковий автомобіль, кабель можна змотати десь ззаді, на сідушку сховати чи ще десь. Але якщо це вантажний автомобіль або БТР, танк, там треба зовсім інша довжина кабеля. Денис – натхненник та контролер якості, Максим – конструктор, обоє без технічної освіти. Перші прилади, розповідає Денис, збирали з півсотні камер. Тестували також прожектори, підсвітки, кабелі. Пішло майже 3 місяці. Попала в руки насадка цифрова на приціл, на оптичний. От десь приблизно принцип такий теж. Камера, монітор, вона мала вчепитись на оптичний приціл і бути щось схоже на прилад нічного бачення до оптичного прицілу. Ми вирішили по цьому принципу, але зробити свій прилад для водіння вночі. Збирається він з камери світлочутливої. Також входить сюди інфрачервона підсвітка, яка дозволяє бачити на дистанції десь приблизно 100-150 метрів. Камера у металевій водонепроникній коробці, кабель у захисному кожусі, аби не перебивався дверима. Всі запчастини йдуть із Китаю. Зараз дуже великі перебої, дуже великий спрос, бо багато по Україні також людей роблять нічні прилади. Її в салоні не встановиш через те, що лобове скло блікує, бачимо, що робиться в салоні, а що робиться за автомобілем, ми не бачимо, що робиться снаружи. Перед поїздкою Денис перевіряє роботу камери. Автомобіль заведений, але фари вимкнені. Ми на моніторі бачимо всю дорогу, бачимо, людина ходить. Зараз спробуємо проїхатися. Видно кожну ямку, кожен камінчик, кожен бордюрчик, все видно, всі знаки видно. Один з перших критеріїв, щоб не було навіть долі секунди затримки через те, що на швидкості 80-90 км на годину, ми тільки бачимо поворот, а колесо вже в кюветі. Якщо ми їдемо зі світлом, нас видно, якщо дивитися прямо на автомобіль, більш ніж з 5 км. Але є нюанс. Коли ми їдемо зі світлом, збоку, якщо дивитись, то наше світло освітлює дорогу, дерева. В інфрачервоного світла такого ефекту немає. Бачите, дивіться, виключаємо світло. Дерево не світиться, нічого не світиться. Так, дійсно, це не шапка, не видимка. Інфрачервоні світодіоди, які неозброєним оком видно десь з метрів 20-30. Але з цієї відстані чутно звук двигуна. В тепловізор в будь-якому випадку буде видно автомобіль. Аби зібрати прилад, потрібно 2 дні. Собівартість – 7 тисяч гривень. Максим за роботу, за це все гроші ніякі не бере. Тобто він купує матеріали, виготовлює і віддає людині. Максим та Денис демонструють Суспільному ще один прилад. Деякі бійці боялися, що їх з якоїсь відстані можуть побачити. Взяли такий прилад для керування дронами. І на нього подали той самий відеосигнал з наружної камери. І у нас виходить шолом, який не відсвічує в салоні. Сам шолом складається з монітора і з лінзи з очками. Припустимо, евакуація поранна, да, то водію треба бачити дорогу. Тільки водію, медики, які там в автомобілі, вони займаються своєю, наприклад, роботою. Коли є ситуація якогось штурму чи якихось дій, то розбираються ці очки, ставиться на панель монітору і на ньому бачить весь підрозділ все, що робиться перед автомобілем. Прилади нічного бачення вінничани майструють для різних підрозділів на різних напрямках. За півроку таких передали понад 100, ще на 20 мають замовлення. Лена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.